15 жовтня – це, ну, такий традиційний час розпочинання опалювального сезону. Чи буде з понеділка подаватися тепло в оселі хмельничан? Що необхідним для початку опалювального періоду? Це перші погодні умови, це температура середньодобова плюс 8 градусів на протязі 3 діб. І ще раніше було написано і тенденція до зниження. От тоді розпочинався опалювальний період. Ну, в принципі, воно і залишається сьогодні, така ж сама ця тема, так? Ну, і тоді міські голови приймають рішення, видають розпорядження про початок опалювального сезону. Тобто цифра 15 жовтня, скажімо так, це вона така умовна. У нас були не так давно, декілька років назад, ми 1 жовтня розпочали вже повністю опалювальний період для житлових будинків. Тут буде залежати від того, як зміниться з понеділка погода. Якщо піде похолодання, значить ми готові розпочинати, будемо розпочинати. Якщо буде до плюс 20 на вулиці, ну, ще прийдеться там декілька днів почекаємо. Тобто понеділок, мабуть, ще не стане оцією відправною точкою, а насправді, наскільки Хмельницький і та частина роботи, за яку ви безпосередньо відповідаєте, бо ми знаємо, що в місті Хмельницькому дві компанії, так, подають тепло централізовано. Наскільки ви взагалі, як теплокомуненерго, готові до ось цього початку опалювального сезону? Готові розпочинати. Ми на сьогоднішній день виконали абсолютно всі заходи, комплекс заходів, скажімо так, які ми передбачали для підготовки опалювального періоду. Це комплекс заходів, які направлені як на підтримання в робочому стані обладнання котелень, центральних теплових пунктів, теплових мереж, так і заходи, які передбачали в нас модернізацію. Тобто ми щось модернізували, міняли обладнання, реконструювали котельні, ЦТП. Чи готові натомість вже сказати, якою буде ціна на тепло і від чого вона залежить, і коли ми будемо реально знати її? Ну, сьогодні ми готові сказати. Сьогодні діє тариф за 1 гігакалорію 1222 гривні і 9 копійок. Це для населення. От він у нас вже там, якщо трошки і коригувався, то це там було буквально декілька гривень, а так він у нас вже декілька років діє і незмінний. І хочу сказати, що він один все ж таки з найнижчих на Україні і залишається от вже на протязі багатьох, та скажімо, десятка років. Яким чином от впливає ціна на газу, на скільки будуть вже за тепло безпосередньо платити самі хмельничани, якщо доводиться втримувати власне ось цю ціну? От завдяки все ж таки оцій модернізації, завдяки тому, що в нас є власна когенерація, тобто ми виробляємо повністю для себе електроенергію, так? І от нова тема, скажімо, тверде паливо, декілька років ми займаємось. Хоча зовсім непросто з ним працювати, так? Але все ж таки воно, хай декілька відсотків, але оці відсотки дають от можливість стримувати все ж таки цей тариф. Бо для порівняння можемо сьогодні от привести приклад, скажімо, там в Рівному під 1500 гривень за гігакалорію. Точно так же ж от Чернігів. Сьогодні деякі підприємства з обласних центрів, ну, скажімо, Луцьк, Тернопіль, які вийшли з національної комісії, в них от перерахували тариф теж 1500 за 1600 там гривень такому цьому. А що таке 300 гривень різниця на гігакалорії, коли ми виробляємо і реалізуємо 400 тисяч, так? Тобто це лише один опалювальний період дає різницю порядка 100 мільйонів гривень. От що робить наша модернізація, ці заходи, які ми робимо, як от вони стримують ці тарифи. Як А впливає як газ? впливає газ, скажу вам, ці 1222 гривні, трошки більше навіть, 86% – це от вартість газу. А все решта – це і зарплата, ремонти, податки, електроенергія. Все ж таки, яким чином це може вплинути зростання ціни на газ на той відсоток, який він буде займати в самій структурі ціни за тепло? У нас сьогодні діє договір, от він підписаний з 1 жовтня і по 17 жовтня. Тобто я так розумію, що десь у середу, 17 жовтня, відбудеться засідання Кабінету міністрів і, мабуть, буде прийнято якесь рішення. Або будуть піднімати, або не будуть. От лише після цього засідання ми будемо знати, що буде далі. Якщо підніметься, так як слухи ходили, там 23-25%, ну, відповідно, і вимушені ми будемо, ну, тобто нам національна комісія, ми будемо робити розрахунки, а вона буде коригувати. Бо якщо ми цього не зробимо, то просто ми не витримаємо от цей відсоток розрахунків за газ, і тоді просто залишимось без газу.